Отримуємо відеомарафон з звітів депутатів місцевих рад Львівщини з незалежного громадського прес-центру «Львівський вибір». І зараз перед вами, користувачами інтернету, пан Ерік Парсаданян і пан Михайло Лопатнюк. Це депутат Львівської міської ради від партії «Фронт змін». Традиційно перші 15 хвилин для звітів і так для запитань. Прошу, хто розпочне? Пан Лопатнюк, прошу. Напевно, я розпочну. Ну, як ви знаєте, фракція політичної партії «Фронт змін» в Львівській міській раді представлена 7 депутатами. Кожен із депутатів закріплений за певним адміністративним округом, районом і за певною комісією по фаховості. Я закріплений за Личаківським районом, де приймаю, зустрічаюся із своїми виборцями кожного другого і четвертого четверга. Також працюю в бюджетній комісії. Це моя перша каденція, і як такого великого досвіду депутатського в мене немає, але судячи з тієї роботи і з того часу моєї депутатської роботи, я прийшов до такого, скажімо, переконливого заключення, до такого висновку, що практично всі депутати Львівської міської ради повинні, напевно, забути про свої політичні амбіції, про свої політичні переконання, і на даний час більше часу, я би сказав, більше 90% свого часу депутатського прикладати вирішенню господарських питань міста, а також вирішенню проблем і питань наших виборців. Більшість питань і більшість проблем, з якими до мене звертаються мешканці Львова, мені вдається вирішувати не шляхом депутатського запиту, а шляхом особистого спілкування із певними керівниками департаментів і управлінь. Ну, для прикладу, звернулися до мене мешканці вулиці Розкішної із проблемою поганого освітлення вулиці. Я не вважаю, що такі дріб'язкові питання повинні виноситися на трибуну сесії міської ради, тому я зустрівся із начальником Львівсвітла, і це питання буквально за 2-3 дні було вирішене позитивно. Також до мене звернулися представники спортивного товариства, представники спортивних закладів міста Львова із проханням допомогти їм у відродженні міжнародного турніру імені Валентина Євгеновича Старчака, це колишній старший тренер області по боксу. Видатна людина, знаменитий педагог, знаменитий тренер, який виховав десятки, то й сотні прекрасних спортсменів і чемпіонів. Я зустрівся із начальником управління молодіжної політики, фізкультури і спорту пані Федорович, зустрівся із головою комісії молодіжної політики, фізкультури і спорту Іваскевичем. І це питання було вирішено в робочому порядку. Взагалі я прихильник того, щоб кожен із депутатів Львівської міської ради взяли на себе, скажімо, 2-3 конкретних проекти в масштабі міста і вели їх з початку і до завершення. Так я взяв на себе, скажімо, контроль за будівництвом, за якістю будівництва, ремонту вулиці Бортнянського і Юнаківа. Ну, на початку року, як ви пам'ятаєте, можливо, мені вдалося пролобіювати фінансування цих вулиць. І спочатку ремонтних робіт, буквально кожного тижня по 2-3 рази я зустрічаюся із представниками підрядних організацій, зустрічалися неодноразово із начальником управління капітального будівництва, зустрічалися із спільно із мешканцями цього району, вислуховували їхні претензії і зауваження до робіт для того, щоб якісь, якщо будуть недостатки, їх можна було рішити на перших стадіях будівництва дороги. І буду, скажімо, заспокоюся тільки тоді, коли ці ремонтні роботи будуть зроблені якісно, і буде підписаний акт прийомки здачі. Ну, правда, не всі питання наших мешканців мені вдавалося вирішувати без звернення, без депутатських звернень і без допомоги
моїх колег-депутатів. Ну, для прикладу взяти, можливо, ви пам'ятаєте, в січні місяці міська влада почала поспішно заключати так звані додаткові угоди із нашими львівськими підприємцями, яким місто заборгувало кошти за виконані роботи. Суть цієї угоди полягала в тому, що практично підприємці позбавлялися останнього свого права звернутися в суд в випадку, якщо міська влада не виконує свої боргові зобов'язання. Я вимушений був звернутися з депутатським запитом, мене підтримали мої колеги-депутати, і це беззаконня було припинути. Також до мене звернулися мешканці вулиці Тракнанянського. Там була проблема із транспортним забезпеченням. В зв'язку з тим, що цей район краще знає мій колега депутат Кожелюк, я звернувся до нього. Ми разом зустрілися із мешканцями цього району, запросили на цю зустріч представників транспортних компаній. Ну і знову ж таки, на протязі тижня-два це питання було вирішено позитивно. Можна було би ще, там питання були, знову ж таки, проблемне питання із незаконним будівництвом. Я не буду зупинятися зараз детальніше на цих питаннях за браком часу. Я б хотів буквально кілька слів ще сказати по своїй роботі в бюджетній комісії. Почну із позитиву. Я вважаю, що основним здобутком і основним позитивом роботи бюджетної комісії – це є її відкритість. Можливо, ви пам'ятаєте на початку року, коли йшло обговорення, коли і обговорювався проект бюджету міста, ми запросили представників засобів масової інформації, ми запросили представників і профспілок, і громадських організацій, там були представники і медицини, і культури, і освіти. Тобто всі, хто якимось чином причетний до бюджету, мали можливість не тільки прийняти участь в обговоренні, а й в захисті тих цифр, які вони подавали до того. Що стосується проблемних питань із бюджетом, на сьогоднішній день, якщо по загальному бюджету, скажімо, питання більш-менш відкрите, більш-менш, скажімо, ясне, то з бюджетом розвитку у нас серйозні проблеми. Ну, скажімо, по загальному бюджету, якщо мені пам'ять не зраджує, він на сьогоднішній день виконується приблизно на 91%. Там недоїмка десь біля 81 мільйона. Ну, це, скажімо, не настільки страшно. От з бюджетом розвитку у нас є проблеми. Скажімо, які, на мою думку, основні причини такого стану бюджету? Ну, перше, що слід відмітити, це недосконалість державного управління фінансами. Друга причина, на мою думку, це економічний стан нашої держави, тобто наслідки кризи. І останнє, на мою думку, недолуга і не передбачувана політика нашого уряду в стосунках із малим і середнім бізнесом. Всі ви пам'ятаєте і податковий кодекс, і інші так звані реформи. Тобто уряд своїми непродуманими діями заганяє малий і середній бізнес в тінь. А що таке тінь? Це, як ми розуміємо, це зменшення робочих місць. Зменшення робочих місць – це значить, відповідно, і зменшення відрахувань в бюджет. Тобто, це, що таке робоче місце? Це є податки. Податки – це відрахування в бюджет. Бюджет – це виконання наших соціальних програм. Бюджетна комісія збирається кожної середи в 14:00, і кожен, не тільки депутат, або представник виконавчих органів влади має можливість, і кожний львів'янин має можливість при бажанні бути присутнім на цій комісії. Отак коротенько. Дякую. Тепер пан Ерік Парсаданян. Прошу вас до слова. Добрий день, шановні глядачі інтернету. Парсаданян Ерік, заступник голови фракції політичної партії «Фронт змін» в Львівській міській раді. Ну, «Фронт змін» – це нова політична сила, яка перший раз представлена в Львівській міській раді. Я є членом земельної комісії. У Львові, ну, завжди чомусь складалось так, що
найбільш корумповані питання – це завжди питання земельні та комунальної власності. І з приходом фронту змін у Львівську міську раду ми одразу заявили про принциповість нашої позиції щодо прозорості питання виділення земельних ділянок та приватизації комунального майна. І я думаю, що мешканці міста Львова бачать нашу роботу в цьому напрямку. Хочу наголосити, що на останній сесії фронт змін заявив свою принципову позицію, що ми не згідні з дерибаном комунального майна, що власниками цього майна є мешканці міста Львова. Тому все, що відбувається в земельних та комунальних питаннях, має бути чітко, просто і прозоро. Ну, як депутат, являюсь ініціатором ухвали про створення громадської ради при Львівській міській раді. Звичайно, дуже шкода, що це питання дуже повільно і з труднощами просувається в владних коридорах. Ну, мабуть, це від того, що не всі хочуть залучення громадських діячів до прийняття рішень в Львівській міській раді. Я вже наголошував на тому, що зміна виборчого законодавства зробила так, що відомі громадські діячі, які є аполітичні, не є прихильниками тих чи політичних партій, але є фахівцями своєї справи, не змогли приймати участь в місцевих виборах. Тому були обмежені в представленості в Львівській міській раді. Але прислуховуватись до цих людей, чути їхні поради, використовувати їхні знання для блага міста, ну, це потрібно. Тому і була мною запропонована створення саме цієї громадської ради. Але я знаю одне, що якщо для нашої партії це принципове питання, то ми його, як то кажуть, будемо і надалі просувати, і все ж таки логічно завершимо тим, що дана рада буде створена. Як член земельної комісії входжу в робочу групу, яка займається питанням нормативно-грошової оцінки землі. Всі чудово знають, що наприкінці року дана каденція ухвалила в дію нову грошову оцінку, і навіть зі знижками, які були запропоновані, орендна плата за землю в деяких районах міста Львова зростала в 3-4-5 разів. Ну, в тій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна і місто Львів, то підприємці зрозуміли, що не зможуть платити таку орендну плату. І це все в конечному випадку відіб'ється на кінцевому споживачу, бо дані всі витрати будуть закладені в собівартість товару, потім в торгівельні надбавки, і ми отримаємо те, що львівський продукт буде неконкурентно спроможний. Я подавав депутатські звернення для ознайомлення з інформацію, чому саме склалась така цифра, яка на той час була найвищою в Україні. Я вже в попередніх своїх прес-конференціях наголошував на тому, що на той час ціна вартості землі в Донецьку, в Києві, в інших регіонах була принципово нижча, ніж та, що була у Львові. Також входжу в комісію, яка займається урегулюванням процесу між Львівською міською радою та компанією IPL. Це ринок південний. Тому що ринком було зроблений самозахват земельних ділянок, і до сих пір немає рішення цього питання, хоча зараз питання розглядається вже в апеляційному суді, і господарський суд своїм рішенням зобов'язав Львівську міську раду укласти з ринком південний договори оренди. Хоча всі чудово знають, яким шляхом розвивався ринок, і що не всі питання вирішені між міською владою та компанії IPL, хоча, знову ж таки, це вже традиційна в нас ситуація, це вже третя каденція депутатів, яка старається вирішити це питання, і виникає, знову ж таки, багато запитань, а чому раніше не було це зроблено? Чи це не було політичної волі, чи неможливо було домовитись з власниками, але є ситуація, яка склалась на сьогодні, тому в будь-якому випадку і це питання треба вирішити. Так само, як депутат, відстоює інтереси мешканців по вулиці Авіаційній, гуртожитку сімей військовослужбовців, які проживають в жахливих умовах. І головне те, що
споживають, їм нараховують електроенергію за цінами комерційних підприємств, а не як для громадян, а це ціна в 3 рази вища. Але всі чудово знають, яку мінімальну заробітну плату отримують військовослужбовці, і звичайно вони мають так само і дітей, які мають навчатись, і ті інші витрати, тому сплачувати такі величезні суми за електроенергію вони просто не в змозі. Ну, хочу сказати, що і надалі фронт змін буде принциповий в своїх позиціях, і головне завдання – це вже не як представника тої чи іншої політичної сили, а вже як депутата, як мешканця міста Львова, зробити все, щоб мешканці міста Львова побачили дійсно, що за цю каденцію вже якось Львів міняється, міняється найкраще, щоб ця тенденція продовжувалась на багато років. Дякую. Дякую. Запитання до пана Михайла Лоботнюка, навіть електронною поштою, нами. Які шляхи наповнення бюджету Львова ви бачите? Ну, можливо, ви знаєте, що основний, скажімо так, левова частина наповнення бюджету міста Львова – це податок на доходи з фізичних осіб. Ну, це приблизно десь 80%. Ще основні джерела наповнення бюджету – це оренда землі, оренда комунального майна, також приватизація, реалізація на аукціонах комунального майна і землі. Які джерела наповнення? На мою думку, я переконаний в тому, що основним джерелом наповнення це є і розвиток підприємництва в місті Львові, розвиток виробництва і промисловості, тому що кожне робоче місце дає зарплату. Тобто відрахування зарплати, тобто податки на доходи з фізичних осіб, це є основне джерело наповнення бюджету на сьогоднішній день. Тобто розвиток підприємництва, збільшення робочих місць. Дякую. Запитання до пана Еріка Парсаданяна. Чи ви, як член земельної комісії, зацікавлені у розширенні меж Львова? І що робить для цього міська рада? Ну, це, знаєте, питання, що те, що місто Львів потребує розширення меж Львова, я думаю, що це багатьом зрозуміло. Але завжди виникає питання, що певні земельні ділянки перейдуть в інші підпорядкування, і що буде з цими земельними ділянками. Тому, ну, місто Вроцлав має територію свого міста, ну, значно більше, наприклад, ніж Львів. Львів є компактний і для дійсно розширення і для розвитку міста Львова потрібно розширювати території. Але тут питання таке, що якщо ми рухаємося, що місто Львів розвивається тільки як туристичне місто, то зрозуміло, що межі міста можуть бути меншими. Якщо ми хочемо розвитку промисловості, інфраструктурних проєктів в місті Львові, то, звичайно, місто Львів потрібно розширювати, потрібно збільшувати площі, але при тому жорстко і чітко контролювати ці земельні ділянки, під що і як вони будуть виділятись і використовуватись. Плюс я би хотів додати по питанню наповнення бюджету. Головне питання, щоб наповнення бюджету було систематичне. Продати один раз комунальну власність чи земельну ділянку – це одноразово поповнити бюджет. Завтра вже такої можливості не буде, бо всі чудово розуміють, що земля – це невідновлювальний ресурс. Її завтра більше немає. Єдиний шлях отримувати земельні ділянки – це розширювати межі міста Львова. А податок з доходів громадян – це є системне наповнення бюджету. Тобто створивши підприємство, надавши підприємцям льготи інвестиційні, створивши привабливий інвестиційний клімат для створення робочих місць, це системне поповнення бюджету, це щомісяця отримування певних питань, певних грошей, які будуть приходити роками. Тому я за шляхи системного поповнення бюджету. Ми маємо думати, що буде завтра, післязавтра і надалі. Дякую. Дякую. Запитання до пана Лопатнюка. Чи відомо вам, як члену бюджетної комісії, скільки грошей, коштів міська скарбниця Львова одержала від підготовки до проведення фінальної частини Євро-2012 у Львові? Важке запитання. Важке запитання, скажімо, на даний час... Це, певно, крім віце-прем'єра ніхто не знає. Реальну цифру.
Наскільки мені відомо, значить, останній раз, коли приїжджав віце-прем'єр, то він обіцяв перерахувати 155 мільйонів для міста Львова, для закінчення доріг і так далі, для інших робіт. Чи поступили ті кошти, чи не поступили, я поки що тою ситуацією не володію. А як зробити так, щоб львів'яни про це знали? Тобто міська рада може в якийсь спосіб допомогти львів'янам, ну, зробити публічною цю інформацію? От готуємо об'єкти до євро, так, якось там оцінити. Оце ми одержимо в вигляді нерухомості, оце ми одержимо в вигляді там податку на зарплату і ще як. Ну, вам видніше. Що ми отримуємо в вигляді нерухомості, можливо, ви пам'ятаєте, коли тільки йшлася мова про будівництво, коли тільки починалося будівництво стадіону, Львівська міська рада запозичила 200 мільйонів для будівництва стадіону. Ми почали будувати стадіон і потратили на будівництво стадіону 140 мільйонів. Поки що це питання висить в повітрі, ми не знаємо. І ніхто поки що не знає, і Кабінет міністрів, уряд нам не дає чіткої конкретної відповіді, яким чином ці кошти будуть нам повернуті. Або вони будуть повернуті, скажімо, частиною, скажімо, власності стадіону, або, можливо, кошти будуть так перераховані. Тобто це питання висить в повітрі, і якогось чіткого конкретного рішення поки що немає. Але станом на сьогодні, сьогодні ми маємо 27 вересня, так? Так. Львів поки що програв у футбол, так? Поки що програв. Якщо в гривню переводити. Так, поки що Львів програє. Якщо буде вирішене питання із цими 140 мільйонами, якщо воно буде вирішене позитивно, то можна сказати, що це плюс для міста. 140 мільйонів – це суттєва сума повернення. Запитання до пана Еріка Персаданяна. Ви хотіли створити громадську раду, велику громадську раду при Львівській міській раді. А як тоді бути з громадськими обговореннями окремих питань? Чи не вступає громадська рада така загальна з громадськими обговореннями в суперечність? Ні, вона не вступає в суперечність. Плюс в цій ухвалі є додаткове положення саме, як мають проводитись громадські слухання і громадські обговорення. Бо багато людей вже чудово розуміють, що в тій ситуації, в якій ми знаходимося, що громадські слухання – це формальність, це певна політична сила або певне зацікавлене коло людей скликають знайомих, друзів, працівників ЖЕКів, де проводяться громадські слухання, і нібито ми провели громадські слухання, і громада за. Хоча більшість людей взагалі навіть і не знають, що такі питання розглядались. Тому, знову ж таки, це все треба виносити на, придавати цьому публічність, дійсно проводити якісне обговорення і саме, ще раз кажу, залучення громадських діячів надасть нам можливість того, що і дана процедура буде виконуватись зовсім на іншому рівні. Запитання до пана Еріка Парсаденяна, як до заступника керівника фракції «Фронту змін». З якими фракціями вам найлегше співпрацювати в міській раді, а з якими найпроблемніше? Знаєте, я би, ще раз кажу, не ставив би питання щодо співпраці з тими чи іншими політичними силами. Виборчий процес закінчився, і в першу чергу ми є всі мешканцями міста Львова, і наша основна задача – це покращити життя саме цього міста. Тому в нас є ці принципові питання, ці напрацювання, з якими ми йшли на вибори, є наша програма, тому ми не розділяємо це одна політична сила чи друга політична сила. Якщо виноситься рішення і наші погляди з цим рішенням збігаються, ми, звичайно, голосуємо «за». Якщо наші погляди на розвиток місця не збігаються з питаннями і з рішенням, питань, які виносяться, то ми відстоюємо свою думку, намагаємося знайти конструктивне і компромісне рішення. Тому ми не ставимо питання, політична сила нам підходить чи політична сила нам не підходить. Ми за конструктивні рішення Львівської міської ради, які основною задачею є покращити життя міста. Буквально два слова, якщо можна, я хочу додати свого колегу. Як я вже сказав, що кожен із депутатів Львівської міської ради повинен забути про свої політичні амбіції, про свою політичну приналежність. Зараз ми всі виконуємо одну конкретну справу, тобто
поліпшення якості життя наших львів'ян і поліпшення господарки міста. І скажімо, якщо виникають, тобто співпраця наша з іншими політичними силами зараз в якійсь мірі ситуативна. Якщо вирішується питання, яке ми бачимо, що воно піде на користь громаді, звичайно, ми голосуємо за. Якщо ми бачимо питання, яке, скажімо, лобіюють певні там бізнесові кола, звичайно, ми голосуємо проти. Якщо воно буде, якщо воно, скажімо, не направлене на покращення рівня життя львів'ян. Ще одне запитання до вас обох, і прошу, ще в нас є 5 хвилин, може бути не зовсім коротка відповідь. Перед ким ви, як депутати Львівської міської ради, відчуваєте зараз більшу відповідальність? Але скажіть чесно, перед львів'янами чи перед своєю партією, яка висунула вас на вибори? З кого починаємо? Ваша воля. Ну, звичайно, перед львів'янами, тому що ми йшли на вибори з певними обіцянками, з певними гаслами, і, як я вже сказав, кожен депутат повинен, скажімо, свої обіцянки виконувати, хоча б для того, щоб львів'яни не розчарувалися в нас, і по мірі можливості і зробити все для того, щоб хоча б трохи, незважаючи на те, що зараз така кризова ситуація, тяжка економічна ситуація, хоча б на якісь, скажімо, хоча б трохи покращити життя і безпеку наших львів'ян. Ну, я би хотів сказати, що відповідальність нам треба нести в першу чергу перед львів'янами, а також треба нести відповідальність і перед партією, яка нас висунула. В зв'язку з чим? Що якщо треба покращити дороги чи допомогти людям, щоб в них була вода, ми несемо відповідальність перед львів'янами і робимо все для того, щоб, ще раз кажу, його покращити. Але перед партією ми також несемо відповідальність, бо всі чудово знають, що Фронт Змін на сьогоднішній день є в опозиції до чинної влади. Тому ми нашими діями також доводимо те, що ми являємось в опозиції. Тому ми несемо відповідальність і перед мешканцями міста Львова в питаннях, які пов'язані з господаркою міста Львова. А так само і несемо відповідальність перед партією. Дякую. Запитання на засипку від користувача інтернету для обох депутатів. Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє їхали в маршрутці Душогубці, який це був номер маршруту і скільки коштував проїзд? Цікаве питання. Да. Скажу відверто, я маршрутками не користуюся, але маршрутками їздить моя жінка, їздять мої діти, і враження не найкращі. Так. Ну. А ви пам'ятаєте, скільки дружина і діти платять маршрут? 2,50. 2,50. Ну, не користуюсь маршрутками, але бачу, яка складна ситуація, тому що володію власним автотранспортом, пересуваюсь. Але бачу, яка дійсно складна ситуація з громадським транспортом і транспортом для перевезення громадян. Дійсно, маршрутки переповнені. І тут знову ж таки питання, що ми ніколи не вирішували цю проблему комплексно. Ми вирішуємо її завжди частково. Давайте тут зробимо щось. Це треба все припиняти. Має бути комплексна програма транспортних перевезень в місті Львова. Мають бути управління, які за це відповідають. І хай це буде тяжко, хай це буде довше, але ми один раз почнемо вирішувати проблему і доведемо його до логічного завершення. Бачите, той, хто за нами уважно стежить, вхопився за ваше слово «пересуваюсь». І запитання звучить так, що зараз по Львову дійсно їздити важко, можна тільки пересуватися. Як депутати оцінюють графік ремонту вулиць? Ну, я би хотів тут сказати, що ми в четвер 29 числа сесія Львівської міської ради, і ми будемо піднімати питання, щоб на найближчій сесії депутатам доповіли, а так само цю інформацію оприлюднили в засобах масової інформації, що відбувається з ремонтом доріг, які кінцеві терміни закінчення цих доріг, бо ми чудово розуміємо, що зима не за горами, якщо місто Львів не зробить магістральні вулиці, як Городоцька і як Личаківська, ми будемо мати в місті колапс. Ми не зможемо пересуватись, і це буде велика проблема. Тому ми будемо це питання піднімати, щоб відповідали
підрядники, які ремонтують дороги, начальники управлінь, для того, щоб ми розуміли реальну ситуацію і львів'яни були з цим ознайомлені, і кожна сім'я, кожен мешканець міг прийняти ті чи інші рішення для свого пересування. Це дійсно проблема, яка кожного дня все наближається, наближається і наближається. Знову ж таки, яка пов'язана з фінансуванням з держбюджету, це закінчення вулиці Личаківської, це знову ж таки з фінансуванням гранда вулиці Городоцької. Тому це важливе питання, і ми будемо виносити 29 числа на сесії Львівської міської ради. На цих словах депутата Львівської міської ради, заступника керівника фракції депутатської від партії «Фронт змін» Еріка Парсаданяна сплив час нашого увімкнення у цьому марафоні відеозвітів, в якому, крім пана Еріка Парсаданяна, також брав участь Михайло Лопатнюк, депутат Львівської міської ради. Цим діалогом, цим відеодіалогом ви розпочинаєте тривалий діалог з виборцями. Ми сподіваємося, що він буде конструктивним, там будуть запитання, коментарі. Прошу, стежте в соціальних мережах і давайте відповіді. А наступне наше увімкнення буде о 12 годині 15 хвилин.